Американського стафордширського тер'єра Боню привезли з Харкова, розповідає волонтерка притулку «Покинутий ангел» Анастасія. Тварина в Хмельницькому вже майже місяць. Їй 5 років, їй просто сказали, що нема куди. Тобто, якщо є можливість тут шукати їй нову родину. Привезли її, правда, хворою, прийшлося її лікувати, в неї було там піометра була, прийшлося її робити стерилізацію. На даний момент вже все добре, слава Богу. Зараз Боня на перетримці, каже Анастасія. Після операції треба було, щоб була домашня перетримка, щоб за нею був відповідний догляд, бо на приюті не завжди є такі можливості. За словами волонтерки, нових господарів Боні шукатимуть через соцмережі. Про неї вже якби знають, тому поки лікували, її всі бачили, бо ми про неї виставляємо пости в Фейсбуці, в Інстаграмі, тобто так і будемо шукати. 9-річний пес Буч – метис боксера з Алабаєм. Його господар зараз боронить Україну, розповідає волонтерка притулку «Покинутий ангел» Тетяна. Приїхав Буч до Хмельницького з Харкова. Чекаємо хазяїна. Хазяїн буде захищати, буде мир, приїде, забере. І буде собачка далі в хазяїна. Поки в нас на перетримці. Він скучає, і добре він скучає, тому що по вечорах він шукає його. Ну, як кожна собака, він 9 років прожив з хазяїном в квартирі. Телефонує, він підтримує зв'язок, він допомагає харчами, він допомагає кормами. Тайсон і Юмі з Харкова залишились у Хмельницькому після дорожньо-транспортної пригоди, розповідає волонтерка Анастасія. Оця собачка, на жаль, була не в переносці, вона вдарилася дуже сильно, поламала собі хребет. Тобто в неї зараз задні лапки не працюють, ми якби робимо все можливе, терапії, уколи і все таке, от заказали бандажі спеціально. Будемо надіятися, що зможе ходити. А дружбан і Тайсон втік при аварії з машини. Його допомогли спіймати. Зараз він на перетримці. Вони поки в нас господарі іменно саме собак, тобто це діти тих людей, що потрапили в аварію, вони знаходяться зараз в Харкові. В них зараз немає просто можливості виїхати. Якщо в них появиться коли можливість, вони їх планують забирати. З першого дня війни хмельницькі зооволонтери допомагали з перетримкою тварин, розповідає волонтерка притулку «Покинутий ангел» Раїса Мельницька. Стараємося по максимуму допомогти. Чи це транзитом, чи це оставляють нам. Тобто все, що ми можемо від себе повністю. Це і харчування, і лікування, і перетримки. Стараємося більше знаходити домашні перетримки, тому що, скажу чесно, собаки дуже в страшному стресі. Собаки аналогічно переносять стрес так само, як і люди. Зовсім різниці, чесно кажучи, немає. За словами Раїси Мельницької, власними силами та за допомогою небайдужих людей, вони намагаються надавати допомогу і місцевим тваринам, і переселенцям. Це прилаштування, лікування. Зараз у нас на притулку знаходиться десь близько котів собак 50 хвостиків. Це дорослі собаки, це собаки-пенсіонери, які лишаються у нас на доживання, тому що їх ніхто брати не хоче. Це є і інваліди, є хворі хронічні собаки. Намагаємося забезпечити їм більш-менш нормальне життя. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.